Проросійське лобі працює у Європі. У яких країнах воно найбільш відчутне і як йому протидіяти? Будемо про це говорити з Тарасом Семенюком, міжнародним експертом. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Отже, більшість європейських країн готові підтримувати Україну, проте є держави, де сильне проросійське лобі. Це, зокрема, Угорщина. Орбан спочатку затягував ухвалення ЄС санкцій, тепер заявив, що Будапешт накладе вето на будь-які санкції Європейського Союзу проти Росії, що стосуються ядерної енергетики. Власне, чим це може обернутися для самої Угорщини? Якою може бути реакція ЄС? І що далі? Як долатимуть вето? Чи реально це? В принципі, реакція ЄС, вона була завжди стосувалася, ну, десь таких двох, я думаю, шляхів. Перший – це такий найбільш дієвий, це був фінансовий, тобто Угорщині перекривали фінансування. Адже кожна країна Європейського Союзу, помимо того, що віддає в загальний бюджет Європейського Союзу, також і отримує кошти від цього бюджету, від цього, так би мовити, фонду, називаємо це так. І, відповідно, Угорщина, склалось так, що Угорщина умовно дає мало, а отримує більше. Ну, такі розподілення фінансів відбуваються в Європейському Союзі. Відповідно, перекривати канал фінансовий для влади Віктора Орбана означає заставляти Орбана та його фактично поплічників йти на більш конструктивні переговори з очільниками Європейського Союзу. Адже, дійсно, позиція Угорщини сьогодні – це така, як біла ворона, як ложка дьогтю в бочці меду. Немає координації, тобто немає, знаєте, цієї такої консенсусу, спільної дії, незважаючи на загрозу, яка є перед самим Європейським Союзом. І Орбан цим вміло користається, тобто він використовує ось цю свою позицію як елемент тиску на європейських чиновників і таким чином вибиваючи собі певні фінансові преференції. Відповідно, другий момент, очевидно, Угорщина є зв'язана, була завжди, працювала на зміцнення стосунків з Російською Федерацією, і не тільки з економічних чи фінансових якихось вигод. Але це ж є подібні такі травми, історичні фантоми, якими хворіє Кремль та, скажімо так, влада в Будапешті. Я уникаю саме поняття Угорщина, адже Угорщина – це є цілий народ. І не всі поділяють, я сподіваюся, позицію Орбана, але фантомні болі історії, вони дають про себе знати. Тобто про імперіалізм. Угорщина не погоджується зараз з тими кордонами, в яких вона перебуває, звісно. І вона вважає, що це не є історичні кордони. І, очевидно, смаки на повернення впливу на території, які колись були під контролем Угорщини, вони, звичайно, що будують політику Будапешта офіційного сьогодні. Тому я думаю, що і Росія в цьому потурає. Тобто Росія в цьому плані абсолютно, скажімо так, підтримує такі прагнення. Відповідно, саме тому Орбан та Путін – це є такі, ну, лідери дуже... дуже подібні один до одного. Правда, Орбан не може діяти як Путін, адже це, в принципі, адже Угорщина – європейська держава. В Європейському Союзі є певні правила, так, які не дозволять Орбану, хоча він вже в певній мірі перейшов дуже багато червоних ліній щодо свободи слова. Там ЗМІ практично контролюються центром влади, немає, скажімо так, демократичних інститутів свободи слова. Відповідно, в цьому плані Угорщина дійсно це є така біла пляма десь на мапі Європейського Союзу. Попри це, я помітив, що дуже часто голос або сполучених Штатів Америки, або фінансовий фактор, вони дозволяли змінювати позицію Угорщини. А Угорщина вміло маніпулює фактами історичними, фактами, ну, як вміло, на свою користь, очевидно. Я думаю, що вже почали піднімати питання в Європейському Союзі, отак звано переглянути питання консенсусу, тобто прийняття рішення одностайності. Тобто, коли країни, члени Європейського Союзу голосують за щось, то мають всі проголосувати за. Це називається консенсус. Консенсусне прийняття рішень. Тобто, вони хочуть зараз змінити, і було би добре, в принципі, змінити на ефект прямої більшості або переважної більшості. Тобто, це коли, наприклад, якщо одна країна є проти, це не означає, що рішення не приймаються. Вони приймаються все одно. І в цьому плані, очевидно, цей механізм
візьме. Варто було би заглянути, адже знаки часу сьогодні саме говорять про те, що Угорщина, як і Росія, в Радбезі ООН, користуючись своїм правом вето, просто руйнує потрібні рішення Європейському Союзі і загалом світовій спільноті. Тому, очевидно, це говорить про настав час змін. Але не наважується чомусь робити різкі зміни наші партнери в Європі, як і в Радбезі ООН, тим більше. Залишається чекати і наголошувати постійно, але це, в свою чергу, стратегічно відтягує важливі рішення, які би могли допомогти не тільки нам, але й всій Європі разом з нами, ну, запустити процеси максимально швидкого передачі чи зброї, чи фінансів, чи економічної підтримки. Нагадаю, що через територію Угорщини ми зброю не веземо. Тобто зброя не йде через транзитом через територію Угорщини. Максимально Угорщина бере участь в гуманітарних проектах, але не військових. Відповідно, це теж про щось говорить. Тому я думаю, щодо Сербії історично так склалось, і Росія завжди будувала ось такі мости з тими країнами, де була певна присутність православ'я. Так, тобто Сербію вважають своїми православними братами. І саме звідси є ось ця така тяглість до умовної підтримки сербів, але ми бачимо, остання позиція Сербії, сербської влади, говорить про те, що, ну, вони радше поділяють якісь європейські цінності, аніж російські. Ну, це мова саме нещодавно визнання Вучичем територіальної цілісності нашої держави. Це дуже важливо. Ну, і звісно, плюс міністр закордонних справ теж натякнув на те, що вони можуть ухвалити і включити санкції проти РФ. От про що це сигналізує? Сербія, яка мала імідж союзниці РФ? Ну, це, я так думаю, це, скажімо, означає, що Сербія починає розуміти, хто така насправді Росія. Адже Росія, з одного боку, наче твій партнер, а з іншого боку, вона підкопує твій дім, підкопує фундамент твого дому. І з однієї лише цілі, щоб твій будинок завалився. А в чому саме вона робить підкоп саме Сербії? Ну, власне, створює, ви ж розумієте, створює проблеми, скажімо так, або на зміну влади, або можучи лобіювати тих політиків, які будуть абсолютно проросійську позицію підтримувати. Молдова в цьому випадку була красномовним прикладом до Маї Саунду, яка фактично виграла вибори, так? Ми пригадуємо ще до війни. Проросійське крило абсолютно потужне було в Молдові. І, от, власне, через роками таких от політиків, вони фактично цементують свою посаду. Це те, що і в нас робили з Януковича, за часів Януковича, відповідно, стиль поведінки Росії завжди один той самий. Тобто, з одного боку, називати тебе партнером, з іншого боку, підкопувати фундамент твого будинку. Що, подивіться, що росіяни сьогодні говорять про німців, так? Тобто, які вирішили надати нам леопарди, танки леопард. Тобто, все, риторика абсолютно змінилась. І, очевидно, будуть човен далі розхитувати. Тобто контроль у фреймі і в стратегії сприйняття сусідства в Росії не працює. Тобто це контроль над, має бути тотальний контроль над владою, над політичним процесом. Як я розумію, це фактично втрата державності цієї країни. Суверенітету. А що таке суверенітет? В нашому випадку це проста політологія. Це є вміння держави управляти сама собою на основі власних законів, права, так, тобто самодостайність. І це фактично те, що ми бачимо, втратила вже Білорусь, і вже в Євросоюзі говорять, що вони готові включити санкції, які рівні санкціям Росії. До чого це може призвести? Якою може бути тоді реакція Лукашенка? Що робитиме? Та Лукашенко вже нічого не зможе зробити. Лукашенко єдине, що може зробити, я, в принципі, такої позиції притримуюсь, якщо він абсолютно розвернеться спиною до Путіна і, очевидно, зробить вигляд, ну, скажімо так, умовно зробить рішучий політичний крок не підтримувати Росію і створить перешкоди для існування російського контингенту на своїй території. Якщо цього немає, то це означає, що і Білорусь втратила свій суверенітет. Тобто це вже не є незалежна держава. Це держава, яка абсолютно залежна від Росії. Росія робить, що хоче з Білорусю.
скажімо, газотранспортна система Білорусі давно вже у власності Газпрому, тобто Білорусь це не контролює. Щодо ці території... санкції, наскільки потужно вони вдарять по самій країні? Хто відчує? Люди то відчують, білоруси? Люди самі не відчують, відчує бізнес, очевидно, але люди чують, як то кажуть, через ефект доміно, відчують пізніше. Очевидно, недотримані прибутків, зарплат і так далі. Але Лукашенко встиг, ну скажімо так, адаптувався до санкцій. Він вже 26 років живе під санкціями. Відповідно, це аж ніяк, ну скажімо так, не заважало Білорусі вести місце життя. Але чому вона це веде? Тому що вона є абсолютно дотована з боку Росії. Тобто Лукашенко просив гроші, Росія давала в обмін на лояльність, на політичне плазування перед Кремлем. І саме тому, до чого це призвело, ми сьогодні бачимо, Білорусь не є самостійною державою ні в економіці, ні в політиці, ні, скажімо, у фінансовій сфері. Вона є абсолютно тотально залежна від Кремля. І тоді давайте перейдемо з Польщі до спорту. Бо спорт не поза політикою, як ми побачили. Міжнародний олімпійський комітет заявив, що розгляне допуск спортсменів з РФ та Білорусі до змагань. Таке рішення, вочевидь, викличе обурення не лише України. Чи змусить це МОК передумати? Хороше питання. Я слідкував за цією новиною. Я бачив інформаційні потоки, які йшли по цій новині. Ну, для мене трохи дивно, адже це фактично зміна позиції МОК. Так? Це є зміна позиції, адже вони раніше абсолютно дуже чітко заявили і засудили Росію через її агресивні дії по відношенню до нашої держави. І ми знаємо, що спортсмени з Росії не виступали під своїм прапором, тобто вони виступали під прапором Олімпійського комітету. Так? І гімн не звучав в Росії, якщо її спортсмени перемагали. Зараз це виглядає якийсь певний такий трюк, мабуть, я думаю, цієї проросійської частини, яка все-таки залишилась, лобістів, які намагаються просунути цю тезу, що все-таки, ну, війна війною, але треба думати про якесь майбутнє життя, навіть під час війни. Тобто тим самим вони заставляють людей думати, що, ну, що зробиш? Ну, війна є війною, Росія, умовно, є такою, якою вона є, треба її сприйняти, поняття простіть, так, як в цьому відомому телешоу. Я думаю, що в цьому плані, але, очевидно, реакція світової спільноти має бути дуже швидкою, миттєвою, не може бути. Спорт тут не є поза політикою. Росія завжди використовувала спорт як один з інструментів каналів політики. І тому і Олімпіади відбувалися в Росії, тому і чемпіонати світу з футболу відбувалися. Це і теж політика, це є елемент такого, знаєте, репутаційного впливу. І, очевидно, це створювало певний імідж. Тому я в цьому переконаний, що спорт не є поза політикою, він завжди був в політиці. Давайте пофантазуємо на кінець нашої розмови. А може опинитися Олімпіада з порожніми трибунами на знак протистояння агресії Росії? Щоб Міжнародний олімпійський комітет просто зрозумів, до чого це може призвести? Ну, я не думаю, що можна очікувати пустих трибун, адже в світі різні люди, так? Тобто хтось дійсно сприймає спорт як поза політикою, і він буде йти на спорт, тобто він буде йти дивитися на змагання, на спортсменів, а не на політику. Тобто тут складно прогнозувати, я думаю, що це нереально. Але публічні протести, публічні інформаційні кампанії, очевидно, повинні бути. Я думаю, що цивілізована частина суспільства, та, яка виступає проти війни, проти агресії, проти того, що одна з країн дозволила собі після Другої світової війни, після того, коли були встановлені правила і запобіжники недопущення Третьої світової війни чи будь-якої іншої війни на європейському континенті, вона дозволила собі змінити ці правила, чим поставила під загрозу життя багатьох людей. Я думаю, що якщо б цим принципом керувалися, то, очевидно, тоді би можна було очікувати певний бан присутності Росії під час Олімпійських ігор, і, очевидно, тоді можна говорити про ці трибуни. Будемо сподіватися. Я вам дякую за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нас, за ваші розповіді докладні. Це був Тарас Семенюк, міжнародний експерт.